Синова і Святого Духа, але Владим Сестром. Сьогоднішнє Євангеліє подає нам зворушливе сповідання про те, що спроможна осягнути силою віри і надії. Господь проходить сторонами тирськими і сидонськими. Це зовсім чужа сторона для людей з Галилеї, Самарії і Юдеї. Це в цій стороні живуть зовсім чужі люди для їх і для їхнього сприйняття. І ось бідна жінка цієї країни хоче зупинити Господа і взиває до нього свої молитви. Господи, сину Давидів, змилуйся над мною, допоможи. Моя дочка є хвора. Але Господь проходить без будь-якої реакції на її прохання. Але це не зупиняє зовсім цю жінку, але навпаки, вона взиває знову до нього. І тоді ученики, не витримавши цього, звертаються до нього, кажучи: Господи, зверни до неї увагу, бо вона кричить за нами, і то звертає всіх людей увагу на це. І тоді Господь відповідає своїм ученикам, що я посланий зовсім для іншого. І причому відповідає це так, що ця жінка чує, напевно, його відповідь. Але це також не зупиняє її, вона знову звертається: Господи, змило серце. І тоді Господь відказує їй, що не годиться зі столу відбирати у дітей хліб і давати їм пса. Але і після цього жінка знову звертається і говорить: але ж і пси їдять хлібки із столу Господа. Знаєте, що краще нам зрозуміти цей момент? Жінка розуміє, і напевно, що вона розуміє те, що Господь, як він їй відповідає. Але Господь робить екзамен віри цій жінці. Він хоче бачити, наскільки вона вірує, яка сила її віри, і чи вона буде, чи зможе вона до кінця вистояти, яка глибина цієї віри. І коли він впевнюється, що ця жінка дійсно має дуже глибоку віру, дуже сильну віру, він тоді зупиняється, повертається і каже: жінко, твоя віра спасла тебе. І в цей час, як оповідає нам Євангеліє, її дочка зцілилася. Сьогоднішнє Євангеліє подає нам цю історію для того, щоб ми повчалися, якою має бути наша віра, якої глибини вона має бути, щоб Господь чув і бачив, і знав. Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, перед нами, перед церквою, стоїть і перед нашим відношенням до церкви, і не тільки перед нашим особливим або особистим відношенням, але всіх людей стоїть якась стіна між нами, церквою, між нами, Господом, між нами і Євангелієм, між нами і євангельськими історіями. І часом ми не можемо перебороти цю стіну. І ми бачимо в цьому вину самої цієї стіни. Але, на жаль, мої дорогі брати і сестри, ця стіна існує для всіх нас. Але підходимо ми до неї з різних боків. І тому вбачаємо ми якісь різні проблеми. І часом якраз виною є не ця сама стіна, а цю стіну будуємо ми самі. І проблема в тому, що ми не можемо перебагнути через цю стіну і мати віру таку, як мала ця жінка Хананія. Знаєте, деякі люди не можуть сприйняти євангельські історії або саме Євангеліє, кажучи тому, що всі Євангелії, вони є одинакові.
І то стіна для людей, стіна, яка не дає їм зрозуміти Євангелія, або прийти до Євангелія, або прийти до церкви, або до віри. А часом інші люди, вбачаючи якраз те в Євангелії, що вони не є одинакові навпаки, також мають цю стіну, цей бар'єр і не можуть його переступити. І також стоять в якійсь віддалі від церкви, бо тут для них є бар'єр. Часом для нас самих, хоч ми вважаємо себе, що ми стоїмо у лоні церкви, ми ходимо до церкви, ми молимось, але часом ми також маємо бар'єр, часом ми також маємо стіну, яку ми не можемо подолати. Бо часом одна рука у нас робить одну справу, а інша рука зовсім робить іншу справу. Часом ми стоїмо фізично і молимося в церкві, але думки наші зовсім десь далеко. І то також робить для нас стіну. То також ніяк не приблизує нас до церкви, до її істини. Але Господь сьогоднішній Євангелії навчає нас, що тільки віра, віра правдива, віра глибока може приблизити нас до Господа. Тільки глибокою вірою ми можемо спастися. Ми знаємо, яка сила різних стихій, наприклад, яка сила стихії морської води. Але вірою і глибокою вірою Моїсей одним жезлом зупиняє всі води і розгортає море, і робить прохід для свого народу. Ми знаємо то він зі сходу 14 глави 22 стиха. Ми знаємо, яка сила вогню, який спалюється дотла, але стільки силою молитви і глибокої правдивої сили три дитини, три отрока, яких було засуджено до вогню, були в вогні, і навіть ні одна волосинка не запалилась на них. Ми знаємо, яку силу має вітер або буря, і це ми добре знаємо навіть на прикладі сучасності. Але добре пам'ятаємо то місце в Євангелії від Матвія, де говорить, що Христос зупиняє бурю і допомагає своїм ученикам. Певно, що вірою, силою своєї віри. Ми знаємо приклади, наскільки страшні і як настільки страшно попасти до хижаків влади, що можна згинути, то ми добре розуміємо. Але тільки силою віри пророк Даніїл залишився живим серед хижаків. Ми знаємо, наскільки силу мають різні хвороби над нами, як вони нас часом роблять лінивими до віри. Але тільки глибокою вірою ми можемо зцілитися. І на те ми маємо приклади з Езекії, який хворів. І тільки силою молитвою він зцілився. І всі ці приклади, кожний день, кожний час і кожної хвилини, мої дорогі брати і сестри, ми мусимо пам'ятати, що тільки вірою і вірою глибокою ми можемо спасатися. Всім серцем, всією душею ми мусимо повірувати. І Господь допоможе нам, як допоміг цій жінці, що ми почули в сьогоднішньому випадку. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Высокопресвященнейшим архиепископ Антония, архиепископа Всеволода, за братьев наших, священников и священномонахов, и за все Христи братство нашего. Ще молимось за полюбивый Бог роженный край наш американский, за уряд військо и всю людність його, и за полюбивого Богоображену Україну нашу, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння їх, що Господь Бог допомагав їм у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника. Патріархів православних, за благочестивих повіконезабутніх князів і гетьманів наших, за великодушних фундаторів святого храму цього і за всіх православних отців і братів наших, що тут і повсюди давніше спочили. Щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили.